Цього року Україна відзначає 30-річчя своєї незалежності. Саме за таке рішення у 1991 році проголосувало 90% українців. За цей час незалежна Україна має 5 президентів, створені Збройні сили нашої країни, затверджена національна валюта та навіть введений безвізовий режим. Сотні українців ставали чемпіонами світу. Україна двічі перемагала на Євробаченні. Було чимало здобутків і в інших галузях. Давайте ж разом по кроках згадаємо, які основні події траплялися за життя незалежної України. Рік, коли все почалося, Радянський Союз, який проіснував 70 років, нарешті розпався. 392 депутатів із 450 проголосували за акт проголошення незалежності України. 24 серпня 1991 року почалася нова історія незалежної держави. Акт про проголошення незалежності, зокрема, підписав дисидент Левко Лук'яненко. Його не стало у 2018-му. 6 грудня цього ж року створили Збройні сили. За цей час незалежна Україна позбулася радянської символіки та затвердила власний синьо-жовтий прапор, державний герб та гімн. Ще не вмерла Україна. З'являється Українська православна церква Київського патріархату. Московити назвали її неканонічною та оголосили філарет розкольником. У 2018 році вирішується питання автокефалії Української церкви. 1 грудня 1992 року в Україні офіційно з'являється інтернет. Зареєстровано національний домен UA. У лютому в Україні почалася перша хвиля декомунізації. Вулицям та селищам повернули їхні історичні назви. Цього ж року в Україні з'являється мобільний зв'язок та перші мобільні телефони. Верховна Рада приймає закон про телебачення та радіомовлення, який буде гарантувати та забезпечувати свободу слова, а також права громадян на отримання достовірної інформації та вільне обговорення суспільних питань. Цього ж року на українській естраді з'являються перші вітчизняні зірки, такі як Вєрка Сердючка, Олександр Пономарьов та гурт «Грін Грей». На зимових Олімпійських іграх у норвежському Лілерхаммері Україна вперше виступає під синьо-жовтим прапором. Відбулися перші вибори Верховної Ради і президента України. Цього року отримали українці вперше українські паспорти. Це синя книжечка із золотистим тризубом на палітурці. 31 липня цього року Сергій Бубка встановив світовий рекорд у 6,14 метрів у стрибках із жердиною, який протримався 20 років. Сергій Бубка! Космос запустили перший український супутник «Січ-1», розроблений на КБ «Південне». Україна стала повноправним членом Ради Європи. Саме цього року в Україні затвердили національну валюту, а також саме цього року затвердили основоположний закон України – Конституцію. Наші спортсмени зайняли на Олімпійських іграх 23 медалі, а першим олімпійським чемпіоном в історії незалежної України став борець В'ячеслав Олійник. 19 листопада перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк відправився у космос. В обіг увійшли перші металеві монети. Відбулися перші покази української моди, які сьогодні мають назву «Ukrainian Fashion Week». Цього року в Україні встановили премію «Герой України». Спочатку це була просто престижна премія. А у 2000 році Верховна Рада ухвалила закон, який затвердив її як найвищий ступінь відзнаки в Україні. Першим її отримав науковець Борис Патон. Тоді ж почали з'являтися перші кінотеатри нового сучасного типу з удосконаленим зображенням та об'ємним звуком. Україна відмовилася від смертної кари. Київське «Динамо» здобуло найбільше перемог за часи незалежності українського футболу. На золотовидобувній фабриці в Закарпатті виплавили перший злиток українського золота вагою 5 кілограмів 721 грам. В Україні почали збирати автобуси «Богдан». 2000-й – рік початку економічного зростання. У Києві відновили Михайлівські золотоверхи та Успенські собори. В українських школах ввели 12-бальну систему оцінювання. Закрили Чорнобильську АЕС. Вбили журналіста Георгія Гонгадзе. Вперше за часів незалежності до України з робочим візитом прибув Папа Римський – Іван Павло ІІ. Відбувся перший перепис населення України, який нарахував 48,4 мільйони громадян. В
Києві збудували декілька нових районів та оновили Майдан Незалежності. Не обійшлося й без трагедій цього року. Над акваторією Чорного моря збили пасажирський літак Ту-154М російської компанії «Сибір», який здійснював рейс за маршрутом Тель-Авів-Новосибірськ. На борту перебували 144 пасажири та 12 членів екіпажу. Ніхто не вижив. Українець Руслан Пономарьов став наймолодшим чемпіоном світу із шахів. Також цього року вперше із 1980-х років зафіксували ріст народжуваності. Тоді народилося 390 тисяч малюків. Та не обійшлося і без трагедій цього року. На військовому аеродромі Скнилів у Львові під час авіашоу сталася катастрофа. На глядачів впав винищувач Су-27. Саме тоді загинуло 77 людей. Почалося відродження українського вітчизняного кінематографу. Режисер Олесь Санін знімає перший фільм «Мамай». Цей період називають роком закінчення ери кримінальних авторитетів та неприхованого бандитизму. Вперше в історії Україна перемагає на пісенному конкурсі Євробачення. Руслан увірвалася до Європи своїми дикими танцями. Рік перемоги українських спортсменів. Золотий м'яч Андрія Шевченка, найпрестижніший пояс за версією WBC Віталія Кличка, чемпіонство Яни Кличкової та перемоги на Олімпіаді в Афінах. 22 листопада розпочалася помаранчева революція, яку називають встановленням реальної демократії в країні та формуванням нової свідомості громадян. 2005-й. Президентство отримує Віктор Ющенко. Перемагає помаранчева революція. Збірна України з футболу вперше за всю свою історію пробилася на чемпіонат світу з футболу. В Україні вперше відбувся міжнародний пісенний фестиваль-конкурс Євробачення. Вперше в історії найвищу нагороду Каннського кінофестивалю отримав представник України Ігор Стрембіцький за 10-хвилинний документальний фільм «Подорожні». 2006 рік. Збірна України тріумфувала на чемпіонаті світу з футболу і дійшла до чвертьфіналу. А Верховна Рада визнала Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. У світі побачили перший багатосерійний український мультфільм «Лис Микита». На Євробаченні у Хельсінкі Вєрка Сердючка посідає друге місце. Ми підкорили Європу значно раніше за Кончіту Вурст. У підтримку віленфікованих з концертом виступає жива легенда – сер Елтон Джон. У Львові відкрили перший в історії України пам'ятник Степану Бандері. Конституційний суд України оприлюднив рішення про обов'язкове дублювання іноземних фільмів українською мовою. Рік світової економічної кризи вона не оминула і Україну. Тоді почалося різке падіння курсу гривні. Від остаточного краху українську економіку врятував кредит МВФ. До кінця року курс стабілізувався на рівні 8 гривень за долар. Вперше відбулося зовнішнє незалежне оцінювання школярів. Міністерство культури України видало указ про вилучення із бібліотек книг радянського періоду. На літніх Олімпійських іграх у Пекіні збірна України отримала 27 медалей – 7 золотих, 5 срібних та 15 бронзових. 24 серпня вперше за 7 років у центрі Києва відбувся військовий парад. Останній пройшов 2001 року. Цей рік для України розпочався газовою війною з Росією. Народжуваність випереджає смертність одразу в 4 областях – Волинський, Закарпатський, Івано-Франківський та Рівненський та в місті Києві. Донецький «Шахтар» виграв кубок УЄФА. Найдорожчим гравцем українського чемпіонату з футболу став Дмитро Чигиринський, за якого «Барселона» віддала 25 мільйонів євро. Президентом України став Віктор Янукович. Янукович і президент Росії Дмитро Медведєв уклали угоду про продовження терміну базування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України на 25 років в обмін на знижку на газ для України. Верховна Рада ратифікувала цю угоду. Після анексії Криму 2014 року Держдума Росії денонсувала її в односторонньому порядку. В Україні вперше відбувся Одеський міжнародний кінофестиваль.
2 липня 2011 року брати Кличка зібрали всі пояси чемпіонів світу з боксу. Юлію Тимошенко заарештували за підозрою перевищення повноважень при укладанні у 2009 році угод про поставку російського газу. На свободу Юлія Тимошенко вийшла тільки після перемоги Революції Гідності у 2014 році. Верховна Рада України прийняла закон, який забороняє паління у громадських місцях. Причому заборона стосувалася не тільки тютюнових виробів, а й електронних цигарок і кальянів. У 2007 році Україна і Польща вибороли право проводити чемпіонат Європи з футболу у 2012 році. І це стало найкращою історичною спортивною подією в країні. За час Євро-2012 Україну відвідало понад 8 мільйонів туристів. Володимир Кличко перемагає росіянина Олександра Повєткіна. Початок Революції Гідності. Якщо спочатку Революція Гідності була мирною, то потім ситуація загострилася. У протистоянні мітингувальників та силовиків загинуло майже 100 осіб, Небесна Сотня. Тисячі учасників революції отримали поранення. Революція закінчилася тим, що у лютому 2014-го президент Віктор Янукович тікає з країни, прихопивши з собою деяких міністрів і чиновників, а Верховну Раду України очолюють політики-активісти революції. «2014 рік увійшов в історію України як період становлення громадянського суспільства. Росія ввела свої війська у Крим і врешті-решт анексувала український півострів. Захід вводить проти Росії санкції та починає активно підтримувати Україну. Після перемоги Революції Гідності Україна відновила євроінтеграційний процес, перерваний у листопаді 2013-го. Крок назустріч нашій країні зробив і Євросоюз, в односторонньому порядку відкривши свої ринки для української продукції. П'ятим президентом Незалежної України став Петро Порошенко. Він отримав 54,7% голосів виборців. Україна взяла курс на децентралізацію. В Україні з'являється 3G-інтернет. Національна поліція змінює українську міліцію. Під час засідання Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку Україну обрали членом Радбезу ООН. Нормандська четвірка ухвалила декларацію на підтримку комплексного виконання Мінських угод, прийнятих раніше контактною групою з врегулювання ситуації на Донбасі. У 2016 році запрацювала зона вільної торгівлі України з ЄС. Також Україна вдруге перемогла на Євробаченні. Перемогу здобула Джамала, українська співачка кримсько-татарського походження. Коли чужинці йдуть, вони приходять у ваші домівки, вбивають усіх та кажуть: «Ми невинні. Де ваш глузд? Людство ридає. Ви думаєте, що ви боги, але всі помирають», – співала Джамала англійською. Українці отримали право подорожувати до країн Європейського Союзу без віз. У місті Балаклія Харківської області вибухнув один з найбільших складів боєприпасів. Український фільм «Межа» отримав гран-прі на 18-му міжнародному кінофестивалі в Аресі у Франції. Український школяр Микола Іванченко став найкращий на одному з найбільших наукових конкурсів «Genius», що проходив у США. Він презентував винахід, який допоможе очищувати воду від розлитої нафти. 18 січня народні депутати ухвалили закон про реінтеграцію Донбасу, в якому Росія була вперше названа країною-агресором. 28 лютого Стокгольмський арбітраж визнав перемогу України в газовій війні з Росією. 30 квітня на Донбасі закінчилася антитерористична операція і стартувала операція об'єднаних сил. В кінці року вперше в історії незалежності країни було введено воєнний стан у відповідь на дії країни-агресора, дія якої закінчилася 26 грудня. Також не можемо оминути подію – це утворення Української православної церкви, яку очолив митрополит Єпіфаній.
У 2019 році Україні вдалося стати третім найбільшим експортером сільськогосподарської продукції до ЄС після Бразилії та США. Наступним успішним звершенням було підняття мінімальної та середньої заробітної плати. Новим президентом України обирають Володимира Зеленського. Через декілька місяців відбуваються дострокові парламентські вибори, на яких більшість отримує політична сила Зеленського «Слуга народу». У березні Україна входить в глибокий карантин через світову пандемію коронавірусу, який з квітня поступово послаблюється. Звичайно, в таких умовах економіка країни не може нормально працювати. І це призвело до її значного падіння в Україні. Нині ми намагаємося знайти баланс між забезпеченням безпеки громадян і підтримки системи охорони здоров'я та економіки. Україна опинилася там, де вона є, завдяки своїм численним перемогам та падінням. Не забувайте, чого вартували нам роки без державності. І варто сподіватися, що з кожним роком дітлахи у школах, у підручниках з історії України читатимуть усе більше про наші перемоги і якнайменше про падіння. З Днем Незалежності України!